Розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі традиційно у цій порі вечірній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Проти мораторію. Конференція лісозаготівельників. Зберегти тепло. Проблема енергозбереження. День зе як рукавичка. Бракує місць. День волонтера. Свято для небайдужих. Сильні духом. Змагання для особливих людей. Художник за покликанням. Справа для душі. Категорично проти. Представники Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття заявили, що не схвалюють відміну мораторію на експорт лісу-кругляку. Під час прес-конференції вони розповіли про можливі негативні наслідки такого кроку влади, насамперед для української економіки. Нагадаємо, одна з умов Євросоюзу для отримання чергового траншу в 600 мільйонів євро – відміна мораторію на вивіз деревини, який вже рік діє в Україні. Тож, що чекає Україну та Закарпаття, зокрема, в разі відміни мораторію на вивіз лісу, чули мої колеги. Можлива відміна Україною мораторію на експорт лісу-кругляка останніми тижнями активно обговорюється як серед політиків, експертів лісової галузі, так і українських ЗМІ. Зокрема, свою позицію щодо можливого дозволу вивозити необроблену деревину в Європу намагались через журналістів донести до громадськості представники деревообробної та лісозаготівельної галузі області. Наголошують, відміна мораторію призведе до фатальних наслідків для української деревообробної промисловості, яка тільки в останній рік почала ставати на ноги. По наших даних, десь дохідність деревообробних підприємств і валютна виручка від того, що ми експортуємо, зросла десь біля 30-40% за цей рік. Намітилася тенденція в Закарпатті і загалом по Україні до інвестицій в деревообробну галузь. Прихід інвестицій та збільшення доходу деревообробних підприємств відбулись в першу чергу через заборону на вивіз лісу-кругляка, кажуть деревообробники. Адже європейські підприємства мають два варіанти – або ж прийти до України, тим самим створити нові робочі місця, або ж відмовитись від українського лісу, що не є прибутковим. Зрештою, ніхто не звертає на факт самої переробки деревини, залишки якої у світлі програми енергозбереження є паливним продуктом. При переробці такої кількості кругляка утворюються, як звичайно, пиловідходи, тирса. Зараз у нас в області і по всій Україні динамічно почала розвиватися нова галузь у лісовому секторі. То як виробництво гранул, пелетів, тобто появилося поводження, переробка тих відходів, твердих кускових і тирси. Зрештою, ті 600 мільйонів євро, за які Європа, так би мовити, купує відміну мораторію, не може бути підставою для прийняття відповідного закону. Адже в такому разі Україна понесе набагато більші збитки, а позичені гроші і так потрібно буде повертати ще й з відсотками, кажуть деревообробники. А тому закликають будь-яким чином вплинути на депутатів, зокрема парламентарів від Закарпаття, не підтримувати відміну мораторію. На сьогодні свою позицію продовжити заборону на вивіз лісу-кругляка висловив тільки один народний депутат від Закарпаття. Карпатія Василь Петьовка. Решту поки що мовчать, хоча всі все знають. Тому от у цьому плані дуже важливо, щоб з ними переговорити, щоб вони відчули тиск. Зрештою, якби далі не пішов сценарій подій, представники вітчизняної лісозаготівельної та деревообробної промисловості намагатимуться не допустити перетворити Україну в країну експортера сировини, кажуть, боротимуться за майбутнє українського лісу та розвиток економіки. Депутати облради планують звернутися до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо недопущення скасування мораторію на експорт необробленої деревини. В тексті оприлюдненого звернення йдеться. Останнім часом в Україні спостерігається суттєвий дефіцит деревини, особливо ділової. Деревообробні підприємства України потерпають через нестачу сировини. Наразі потужності підприємств завантажені не більше, ніж на 50% від потреби. І якщо вітчизняні підприємства конфліктують на аукціонах за кожен кубометр, то експортні контрактні постійні лісокористувачі укладають угоди поза аукціонами, як правило, з фірмами-посередниками, на гарантовані обсяги поставок. Вважаємо, що ідея про відміну мораторію спровокована лобіюванням інтересів міжнародних корпорацій, для яких Україна є або ж має бути сировинним придатком. Мораторій повинен стати першим кроком для стрімкого розвитку лісопромислового комплексу України. Протягом останніх півроку рівень доходу зріс лише у третини українців. При цьому в більшості випадків зростання заробітних плат не перевищило 15-20%.
За інформацією міжнародного кадрового порталу, рівень заробітних плат у столиці суттєво вищий, ніж у регіонах. Оклад більшості офісних співробітників у Києві починається від 4 тисяч гривень. Виняток – зарплати держслужбовців і бюджетників. Понад чверть столичних білих комірців заробляють 6-10 тисяч гривень, ще п'ята частина – 10-15 тисяч. У регіонах ситуація виглядає дещо інакше. Тут зарплата більше ніж третини офісних співробітників не перевищує 4 тисячі гривень. Кожен четвертий заробляє 4-6 тисяч гривень, а кожен п'ятий – 6-10 тисяч гривень. Зарплату в розмірі від 10 тисяч гривень отримують не більше 15% опитаних. Як правило, це керівники регіональних представництв і топ-менеджери великих міжнародних компаній. Як зберегти тепло в класах та заощадити державні кошти? У Золотарівській ЗОШ 1-3 ступенів питання енергозбереження вирішено лише наполовину. Газові котли замінили, однак через старі вікна тут продовжують гріти вулицю. Про найбільшу шкільну проблему дивіться далі. Зберегти тепло і затишок у приміщенні Золотарівської ЗОШ чи не найважливіше завдання для дирекції школи. Адже через старі вікна, які, за словами місцевих, не мінялися, відколи збудований сам навчальний заклад, великі втрати тепла. Відтак, є потреба у їх заміні. Вікна їм уже зараз 40 років, бо школа будувалася і зараз вікна ставилися. Вікна диряві, треба їх обов'язково поміняти, тому що силами учнів, силами вчителів, класних керівників вони утепляються. Купляємо спеціальну таку ленточку і утепляємо, але все одно теплота, як кажуть, іде на вітер. Вчителі розповідають, з вікон дує, тому часто доводиться одягати верхній одяг, аби не застудитися. А зима, до слова, ще попереду. Якщо ми будемо міняти вікна, дуже би добре і фасад школи, ну і взагалі всю школу отеплити пінопластом, то я думаю, що десь 30-40% теплоти ми би лишили у приміщенні нашої школи, не виходило би назовні. Заміна вікон і вхідних дверей, а також утеплення фасаду, без сумніву, посприяє не лише покращенню умов, а й дозволить заощадити державні кошти і спрямувати їх на інші шкільні потреби, яких наразі вистачає. Зараз виготовляється техдокументація, вже практично готовий проєкт, зараз на експертизі, вартість його 517 тисяч. Надіємося, що включимося у проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у наступному році, то десь буде половина коштів, ну а половину коштів надіємося на держадміністрацію або на нашу сільську раду. Щодо питання енергозбереження у цілому, то у Золотарівській школі вдалося свого часу частково замінити вікна у шкільній їдальні, а газові котли – на твердопаливні. Вже 2 роки тому назад, як встановлені у нас у школі котли, такі досить енергозберігаючі на твердому паливі, наслідок цього є солідна економія. Будемо міняти вікна для того, щоб дітям було тепло, зручно, ну і щоб діти були здорові. Сьогодні і справді через слабкий імунітет діти часто хворіють. Тож питання енергозбереження у закладах, де навчаються та виховується малеча, вкрай важливе. Цьогоріч на 331 Закарпаття стало більше. Станом на 1 жовтня 2016 року чисельність населення Закарпаття становила 1 мільйон 259 500 чоловік. Такі дані оприлюднило Головне управління статистики Закарпатської області. Також статистика зафіксувала зменшення на 12,5% кількості зареєстрованих безробітних, яких на кінець жовтня 2016 року нарахували 5428 осіб. ДНЗ як рукавичка. У Хуському Копашневі більше сотні дошкільнят у черзі до дитсадка. Тамтешній заклад не в змозі вмістити усіх дітей села, та вирішити проблему можливість є. На території населеного пункту пустує приміщення, яке можна пристосувати під ДНЗ. Та поки це питання висить у повітрі, продовжить тему Вікторія Василенець. В останні роки чисельність населення Копашнева зростає. Дітлахи у місцевому ДНЗ, як у рукавичці. Діють тут всього 4 групи і виховується менше 100 дітей. А у черзі в дитсадок вже більше сотні. Даний садочок у нас пристосований. Більш-менш вже є умови. Нам вже обіцяють давно, що приміщення буде, ми дуже всі чекаємо. І сподіваємося, що держава зверне на нас увагу, щоб розширити наше приміщення. Вихід із ситуації, що склалася, начебто знайшли. На території села пустує приміщення, яке б можна пристосувати під ДНЗ. Колись тут знаходився шкільний гуртожиток. Наразі він на замку та і час взяв своє. Реконструкція цієї споруди могла б врятувати будівлю і дати змогу селянам охопити дошкільною освітою їхніх дітей. Цю проблему знають в районі, знають у відділі освіти. У 2012 році було виготовлено проектно-кошторисну документацію. У нас є шкільний гуртожиток, який можна реконструювати під дошкільний навчальний заклад.
Гроші були профінансовані з районного бюджету, 96 тисяч на виготовлення проєктно-кошторису. Зроблений експертний звіт, але в зв'язку з браком коштів це будівництво і реконструкція не розглядалися. У районному бюджеті бракувало коштів, тому рушити питання з мертвої точки не вдалося. Минулого року здійснили коригування проєктно-кошторисної документації, згідно якої вартість 6,5 мільйонів гривень. До слова, з них 6 мільйонів 307 тисяч гривень вартують будівельно-монтажні роботи. Було вкладено в програму розвитку району на 2016-2020 роки. З обласного бюджету цього року в квітні у нас була виділена субвенція в сумі 250 тисяч. Цього року у село надійшла субвенція з обласного бюджету. Проте тендерні процедури, а перед ними і створення тендерного комітету, вкрали дорогоцінний час. Тож освоїти виділені кошти так і не вдалося. Майже кожна сільська рада, маю таку інформацію, майже не кожна сільська рада не має фахівців, які би могли проводити тендери. Значить, був створений сесію сільської ради тендерний комітет в складі 5 чоловік, і 21 липня вони пройшли навчання в Ужгороді і отримали сертифікати як фахівці із державних закупівель. Були в нас 4 учасники, які з'явилися на цей тендер. Була київська фірма, ішавська, мукачівська, івано-франківська фірма. І по результатам проведених торгів, які були 17 жовтня проведені, найвигідну економічну пропозицію нам подала мукачівська фірма. І у нас початкова ціна була 6 мільйонів 303 тисячі 226, і він понизив ціну на 4 мільйони 700 гривень. Відкриті торги пройшли за системою ProZorro. У результаті знайшли і підрядника. Вже на початку листопада укладено договір з майбутнім виконавцем робіт. У договорі вказано загальну суму і перший транш у розмірі 260 тисяч. Адже ще 10 тисяч відшукали самі у сільському бюджеті. Ці кошти мали б освоїти до кінця року. До слова, пакет документів направлено і в Ужгород, і в будівельну інспекцію для надання дозволу на початок будівництва. Фактично, наразі вже готові почати роботи, проте не в змозі, позаяк сталися зміни. Якимось чином обласною сесією ці 250 тисяч були перенаправлені з реконструкції шкільного гуртожитка під ДНЗ на заміну вікон в Купашнівську ЗОШ 1-3 ступенів. Сільський голова звернувся до районної влади, аби та направила відповідне клопотання в область, щоби вирішити проблему, яку там і створили. Наразі відомо, що відповідне клопотання і Хуйська районна рада, і Хуйська РДА направили. 5 громадян України заарештували в Угорщині поблизу міста Сомбетхей за перевезення нелегалів у нелюдських умовах. Вони мали намір перевезти мігрантів через угорсько-австрійський кордон. 4 українців – члени злочинної групи, які раніше незаконно доставляли біженців без відповідних документів до Австрії та Хорватії. За відповідну винагороду вони допомагали нелегалам у перетині державного кордону. Цього разу планували перевезти через кордон з Австрією 27 мігрантів. Одна з автівок йшла попереду, аби повідомляти про відсутність поліції, у іншій везли людей, причому в досить нелюдських умовах, у багажному відсіку в 11 квадратних метрів. Для затримання контрабандистів залучили навіть антитерористичний загін ТЕК. Вони й провели арешт. Затриманих українців звинувачують у контрабанді людей при обтяжуючих обставинах. На кордоні з Угорщиною правоохоронці затримали викрадений Віталій джип Land Rover. За кермом джипа перебував приватний підприємець з міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Чоловік їхав у справах до Угорщини. Коли машину перевірили по базі даних Інтерполу, то з'ясувалося, що авто перебуває в міжнародному розшуку, як викрадене Віталій в лютому 2014 року. Водій відмовився давати будь-які пояснення без свого адвоката. Автівку перемістили на спецмайданчик Бергівської поліції. На Закарпатті намагались підпалити авто прикордонника. Власнику автомобіля вдалося загасити полум'я самотужки. Про подію проінформували співробітників Національної поліції у Закарпатській області. На місці події правоохоронці виявили пляшки з запалювальною сумішю, одна з яких згоріла, та пристрій для запуску салюту.
У вантажному потязі, що прямував до Угорщини на Закарпатті, виявили 300 пачок цигарок. Прикордонники Чопського загону спільно з працівниками митниці у пункті пропуску Саловка виявили контрабандні тютюнові вироби. Вони знаходились у конструктивних особливостях, а саме у бокових карманах вагону. Вони завжди готові підтримати тих, хто потребує допомоги. 5 грудня весь світ відзначає День волонтера. З цієї нагоди в обласному центрі влаштували невелике святкування. Не обійшлося і без нагород, конкурсів та акцій. А всі зібрані кошти, звісно ж, пішли на допомогу військовим. Тетяна Бобіль волонтерить із самого початку бойових дій на Сході. Жінка пригадує, як на перших порах долучалися всі і кожен до допомоги військовикам. Але тоді ніхто не думав, що все аж так надовго затягнеться. Згадує її миті, коли потрібно було брати себе в руки. Тоді була важка зима і перші загиблі. Зараз, продовжує волонтер, допомоги від громадськості поменшало. Причина тому – моральне виснаження. Але волонтери і далі продовжують працювати. Люди розчаровані. Люди выжаты, как лимоны. То есть мы все имеет предел. Предел материальные средства, моральные. Очень тяжело морально, честно скажу. То есть даже сложнее, чем материально. Потому что те люди, которые нам помогают, даже финансово, они как помогали, так и помогают. Допомогти військовикам волонтери вважають своїм обов'язком, адже військам заради миру не шкода найціннішого – свого життя. У засіках позамітала, що дома знайшла. Те приходжу і приношу. Саме дорожче вони віддають, а це є життя і своє здоров'я. Саме тому будь-яке свято не обходиться без руху підтримки закарпатських військових. А на свято Дня волонтера тим більше. З цього приводу вони підготували цілий список заходів, зокрема і плетіння маскувальної сітки для бліндажа, яка у списку необхідних не остання. Наша задача – зробити таку сітку, для того, щоб в ній було менше, менше пустого місця. Тут представлені чимало фронтових пам'яток, світлин та колекції. Одна із них – колекція значків. Ось у нас є гірсько-піхотна бригада, є танкіст, і ми як на Закарпатті без прикордонників. Наприклад, байк-шоу – це у нас байки. І льотчик у нас так само до байк-шоу, тому що того року воно було разом з пілотами, вони святкували. Сердечний вважається одним з основних, бо він такий символічний. Підготували волонтери і безпрограшну лотерею та відзнаки, грамоти та особливі ведмежі Оскари. Блакитний ведмедик з серцем в руках, дерев'яна статуетка. Ми подумали, хто нам ця нагорода придумала для меценатів, для тих людей, які протягом 3 років щомісячно приносять гроші і таким чином вносять свій внесок у цю перемогу. Але військовикам не лише на свята можна і треба допомагати. Допомоги вони потребують щодня, коли є можливість, а головне – бажання. Наш офіс працює в Нагойди 8, 304 кабінет, на правах реклами. Запрошуємо, хто бажає допомогти. Тут з 10 до 16 двері відкриті. Щодня можна приносити допомогу, можна прийти і спитати, чим можна допомогти. 46 волонтерів і учасників бойових дій на сході України прибули на відпочинок до Угорщини. Посол України в Угорщині Любов Непоп зустрілася з українськими волонтерами, які перебувають на відпочинку на озері Веленце. Волонтери і учасники бойових дій прибули до Угорщини на 7-денний відпочинок за фінансової підтримки уряду Угорщини та державного самоврядування українців Угорщини. Цього року на озері Веленце відпочило вже 700 українських дітей з сімей учасників АТО. Участь у зустрічі також взяли державний секретар Міністерства людських ресурсів Угорщини Мікла Шолтес та голова державного самоврядування українців Угорщини Юрій Кравченко. На Закарпатті вже 3,5 тисячі хворих на ГРВІ. Про це повідомила завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. За минулий тиждень із симптомами гострої респіраторної інфекції до закладів охорони здоров'я області звернулося понад 3,5 тисячі осіб. Захворюваність вже склала 280 осіб на 100 тисяч населення. І все ще знаходиться нижче визначеного епідемічного порогу на 20%. Приріст захворілих щотижнево знаходиться в межах 5-6% та відповідає показникам минулих сезонів. Серед захворілих майже 2,5 тисячі дітей віком до 17 років, що складає 68,5%. З початку сезону захворюваності на грип та ГРВІ в Закарпатській області щеплено проти грипу 695 осіб, в тому числі 152 дітей та 36 медичних працівників. Грали в шашки, настільний теніс та бочу. В Мукачеві люди з обмеженими можливостями взяли участь у спортивних змаганнях. Організатори кажуть, для учасників це можливість себе проявити та довести, що вони дійсно повноцінні члени суспільства.
Участь у змаганнях брали люди із обмеженими фізичними можливостями із Мукачева, району. Кілька учасників приїхало з Ужгорода. Організатори кажуть, для них це можливість реалізувати себе. Серед нас, таких інвалідів, візочників, багато є творчих людей, спортсменів. Цей захід напоминання здоровим людям, щоб подивилися навколо себе, і що є такі люди обмежені фізично, але духовно, і вони нічим не відрізняються від нас, від здорових всіх нас остальних. На змаганнях були представлені кілька видів спорту. Тут представлені у нас настільний теніс, шашки і боча. Боча – це новий олімпійський вид серед інвалідів-візочників. Цим шариком є білий шарик, то джекбол, і до нього підкидаються м'ячі. Суть у тому, щоб команда чим поближе підкинула свої, є красні м'ячі і сині м'ячі. І яка команда підкине більше м'ячів, це до сім, вона виграла. Надія стала переможницею гри у настільний теніс серед жінок. Вона зізнається, від змагань тільки позитивні враження. Складно, не було складно. Задоволена, що виграла. На мою думку, ці заходи є дуже важливими, тому що це є привід для людей, щоб себе показати, виразити. Також на цих заходах проходить спілкування, знайомство. Це ще один дуже великий плюс. Цей чоловік – перший у грі з настольного тенісу з-поміж чоловіків. Каже, конкуренція була сильна, а перемогти вдалося завдяки зібраності. Конкуренція дуже була сильна. Зібрались такі люди активні, які дуже багато грають і в теніс, і в різні види спорту. І тому цікаво було грати. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями. Організатори розповіли нам про головну мету цього заходу. Для того, щоб людина мала жагу до життя, стимул до роботи, до спорту, до цього ми таку акцію «Повір у себе» організовуємо. У Тячеві до Міжнародного дня захисту людей з інвалідністю провели шкільну спартакіаду. Діти грали у настільний теніс, шашки та шахи. Окремі конкурси були на вправність та швидкість виконання. Як впорали зі своїми завданнями маленькі учасники спортивних змагань – дивіться у сюжеті. Участь у змаганнях брали діти з обмеженими фізичними можливостями із Тячева та району. Перед власне змаганнями для усіх глядачів та вболівальників виступали творчі колективи. Співали, танцювали та виконували різні композиції на музичних інструментах. Відтак почалися спортивні змагання. Відібрати цих діток, подивитися на них, тренера подивляться і більш на серйозному рівні з ними займатися. До організації такого особливого змагання долучився й обласний центр фізичної культури і спорту людей із інвалідністю. Андрій Чегіль каже, такі заходи влаштовувати надважливо, аби діти могли себе відкривати та реалізовувати. Для нас є таким першим етапом залучення цих людей до активного способу життя, до занять більш уже систематично фізичною культурою, відвідування наших реабілітаційних заходів, які проводяться і в нас в області, і за межами в наших центрах. І само собою, в подальшому це спорт високих досягнень, де ці дітки можуть це реалізувати дійсно як особистість. На змаганнях були представлені кілька видів спорту, судили які спеціально запрошені професійні тренери. Це настільний теніс, хлопчики, дівчата, шахи, шахмати, прыжки в довжину з місця і попадання м'ячика в ціль. Тобто ті види, які ці діточки можуть спроможні зробити. Я граю на такому серйозному турнірі перший раз. Я знав, що я програю. Не очікував перемоги, я очікував або програша, або нічий. Підтримала ідею про створення такої спартакіади і місцева влада. Сьогодні ми разом з ними хочемо почувствувати цю їхню атмосферу, в якій вони перебувають щоденно. Ми розуміємо, що велика нагрузка на їхніх батьків. На жаль, не все вдається допомагати їм з точки зору держави і, скажімо, районного бюджету, але все, що ми можемо, ми будемо допомагати. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями, а також грошовими призами. Головна мета таких заходів – підтримувати особливих діток і допомогти їм повірити у себе, кажуть організатори. За перші 5 днів зими на Закарпатті відбуксирували майже 100 автівок.
З 1 по 5 грудня 2016 року через погіршення погодних умов на автошляхах Закарпатської області було ускладнено рух автотранспорту. Для забезпечення проїзду та попередження зупинки руху транспорту на автошляхах області надали допомогу буксируванні 92 автомобілям. Від управління ДСНС України в Закарпатській області працювало 14 одиниць техніки та 52 рятувальники. Художник за покликанням. У Хуському Драгові живе чоловік, який без відповідної освіти пише картини, що останнім часом мають величезний попит серед поціновувачів мистецтва не лише в Україні, а й за кордоном. Побували в майстерні художника-аматора і мої колеги. Василь Курбела творити почав ще у ранньому дитинстві. У шкільні роки продовжив. В основному я лише у школі і в армії. 2 роки у політоділі військ. Художником працював. Після армії поїхав в Архангельську область церкву оформляти. Далі була довготривала перерва тривалістю 20 років. Чоловік зайнявся бізнесом. Потім проблема зі здоров'ям далася в знаки, і пан Василь все частіше бував удома. Якраз на 6-му десятку життя з'явилося більше вільного часу, тому знову взявся за улюблену справу. Рано встаю, іду сюди робити. Мені, я не знаю, як. Ото хтось каже, що він... Його щось там, Бог знає, які високі матерії надихають, мене такого ні. Наразі художник-аматор має власну майстерню і у свої 58 років вже всього себе присвятив живопису. Здебільшого малює пейзажі та натюрморти, має у доробку і чимало портретів. Сам робив портрет молодої сокирниці, свадебний портрет на Синевірському озері на Коніні. За фахом чоловік – фотограф, одружений, має 2 доньок. Родина ж підтримує пана Василя у його прагненні і далі займатися творчістю. Дружина йому навіть допомагає, обрамлює картини. Закупляємо доску, робить, збиваємо разом, допомагаємо і так. Оформляємо картину, щоб вона була як картина. Ну, а зараз є такі закази, що можна і без рами. Персональні виставки художник не мав, пригадує, виставляли його роботи лише на якихось масових заходах у рідному селі чи в районному центрі. Однак мріє не про всенародне визнання, а про краще життя у державі, у якій народився. Таким було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Прозоро – нова система. Засідали позачергова сесія. Початок сезону – зимовий відпочинок. Таким був інформаційний понеділок. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось на цьому ж каналі.